12:45. Факти продовжують інформаційний день про найголовніше на цю годину. Вітаю вас. У зоні АТО загострення на Донеччині під Мар'їнкою. Внаслідок обстрілів бойовиків загинув український боєць, повідомляють у штабі АТО сектора Б. Тут з вечора і до 4 ранку проросійські найманці 33 рази відкривали вогонь по позиціях українських силовиків. Загалом за добу було 85 атак, поранено 12 наших бійців. Напружено на Маріупольському напрямку, Гарячі у районі Артемівська. Терористи зі 120-мм артилерійських систем і мінометів вели вогонь по Золотому, Попасні, Розівці, Зайцевому і Троїцькому. Ворог продовжує нарощувати силу. За даними групи «Інформаційний спротив», у район Горлівки бойовики активно перекидають артилерію та бронетехніку. А у район Тельманового прибули автобуси із 70 бойовиками, 2 БТРи та 2 БМП. Спочатку цієї доби бандити більше 20 разів порушили режим тиші на різних ділянках фронту. Найбільш активно цієї ночі найманці Кремля діяли на Артемівському напрямку. Майже 10 разів зі 122-мм артилерійських систем та мінометів калібру 120 мм вони вдарили по Золотому, Попасній, Розівці, Зайцевому та Троїцькому. Потужні обстріли на лінії розмежування у Луганській області призвели до надзвичайних ситуацій. Багато населених пунктів без води. Уночі залпи граду накрили дільницю Попасна. Вода, що постачає воду на значну територію Попаснянського району, а також на окуповані території. За словами очільника Луганщини Геннадія Москаля, снаряди знищили насоси, трансформаторну підстанцію, інше обладнання. Чергових працівників витягли з-під завалів. Дивом ніхто не загинув. Крім того, гради бойовиків вивели з ладу 4 свердловини в околиці села Борове у районі Нижнього та Тошківки. Під вогонь потрапив табір із будівельниками, що зводять фортифікаційні споруди. Ніхто з них, на щастя, не постраждав.